Зважаючи на ситуацію в країні, митці працюватимуть напруженіше. Наші артисти філармонії спільно з артистами Муздрамтеатру нашого, вони з'їздять по області нашій, по районним центрам, по селам, де дають благодійні концерти і зібрані кошти віддають сім'ям загиблих та поранених тут же в залі зразу ж перераховуються кошти. Першою ластівкою буде прем'єра вокально-симфонічної поеми «Берестечко», яку написав Євген Войвідка. Людина поєднує в собі два таких дари, таланти Божих, напевно, як композитор і як прекрасний лікар. Це людина, яка піклується про здоров'я нас з вами, про наше, і в той же час пише прекрасну музику. Розказує композитор в поемі про легендарну битву під Берестечком 1651 року, яка відбулася між військом Запорозьким і Річчю Посполитою. Український народ повинен робити всі висновки, він робив, і далі вставати з колін і боротися за свій суверенітет і за свою державу. Цей твір надзвичайно актуальний сьогодні, розказує художній-керівник. Як наші попередники боролись за незалежність України, за її суверенітет, і так із покоління в покоління йшла битва під Крутами, зараз битва на Сході йде. Тобто кожне покоління має свою роль відіграти в встановленні української державності. Відеоряд і академічний симфонічний оркестр, камерний хор і солісти філармонії працювали як одне ціле. Серед них Павло Дворський-молодший, Володимир Фісюк, Ігор Граца і заслужена артистка України Людмила Радиш. Для останньої робота над поемою стала символічною. Я вкладаю всі емоції, ніби від матерів всієї України, які переживають страждання, які втрачають своїх дітей. Я намагаюся вкласти от всі ці емоції і стан, передати все це. То, що відчувають матері от тепер. Всі охочі зможуть розпочати новий сезон з Чернівецькою філармонією 26 вересня. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.